чому проблема в Олександра? Тому тут треба, да, тут треба і будинки, а дороги немає. Тому вам зараз... Дороги, а потім будинки. Ми зараз одну намагаємось вирішити, вона може стати за Олександром. Тому ми зараз... Продав, зараз, я буду сперечатися щодо одної вулиці, там, а думати, як вимагати влади, щоб вирішили комплекс. Щоб в нас були всі вулиці відкриті, і щоб детально патрульно не було вигідніше об'їжджати по Чорнобилю. Ушакова за Ушакова, Ушакова будинок їхній, він стоїть прямо на Буховській. І у них двор виходить на нашу Буховську. Але у них є дорога ззаді, і вона проходить, пролягає на Ушакова через приватний сектор. Ні, на цю тему. Буквально 6 секунд, останній гендбан. Подивіться, будь ласка. Подивіться. Ось наш будинок 34, ось 34А, тут ще добудова має бути, ось Буховська, а ось червоні лінії, чітко указано. Де дорога, так? Ось дорога, Ушакова. Це генплан запланована. Оце вона, так. З цієї сторони, не з цієї, де впирається тупікова дорога. Не з цієї, а Буховська, вона ось здесь. Вона по генплану фактично тупікова має бути. Я зараз не так бачу, але мені є... І там сохранені красні лінії, спеціально не приватизуються земля. Але я думаю, що краще вода, тому що я ж відповіді на питання, то можу послухати там розібратися більш детально, але я відповіді надав, бо я не виконав все. Олександру покажу. Добре, тобі все. Оригінал, ще секунду, ще. Це не буде 88 народу. Ось вулиця Обухівська. Це Булаховська. Ось тут тупік вже все. Ось Булаховська. Оце відселені будинки. Оце червона зона фактично перед. Це все відселено. Ось будинок наш, 34 стоїть. Так. Тут ось 34А. Торговий центр і третя черга. Тут тупікова вулиця. Дивіться, тут ось червоні лінії. От розв'язка, дорога на Булаховську. Ось 500 на метрів. Виходить тут? На Підлісну. Та ні, це на Умова Булаховська. Да. Ну тут як? Читайте, будь ласка, там. Читайте, це оригінал. От тут зараз стоїть церквушка. Ні-ні-ні, так церквушка є на углу лісу. Ні-ні, вас. Ні, дивіться, у вас є пряма вулиця. Це Булаховська. Це мала бути Ушакова. Вона є, поправку. Ні, церквушка стоїть десь у стіні. Стоп, вулиця, мабуть. Стоп, церквушка стоїть вже на вашій червоній. Ні-ні-ні. Okay. На червоних лініях стоїть. Приведіть, будь ласка, черкушка, де вона тут? На яких підставах вона стоїть? Наш будинок стоїть на законі. Хто за дозвіл давав? Хто дав дозвіл на цьому стоїть? 78 року ви не проконтролювали, щоб та черкушка там не з'явилася. Одну хвилину, вона побудована при вас вже. Правильно, ви не проконтролювали. Чому? Ми що? Ми багатстві. Ну, ви ж перекриваєте вулицю? Ця вулиця тупікова, тут має бути третя черга, і ви практично її бути зацікавлені. Але у вас на вашій червоній лінії, на проєктній вашій дорозі є церквушка, ви її ж забудували. Подивіться, ось оце будинок, але церквушки ще. Одну хвилину, це не перше питання. Ви блокували вулицю. Давайте будуть громадські обговорення. Власне, скажіть мені відповідь на просте питання. Ви блокували вулицю, щоб верда громадські обговорення. Правильно? Це питання там. Ваша червона лінія. Ви знаєте про дорогу. Ми не мріємо. Генплан. Проект реконструкції Чорнобильської області. Коли ви все правильно. А з іншого вас а будинок, коли церквушка? Але будинок з чорною кришою. Та він нижче на вулиці стоїть. Він стоїть поза церквушкою. Він на червоній кришці стоїть. Є прив'язка? Де ми? Ось дивіться, 17 район, Білищі. Ні, у вас є прив'язка з вималюванням. На все є. І висотний. Оце дивіться,
людей. Ось, ваш будинок вийшла. Оця Жуківська раніше йшла і пішла до вас. Так. От тут стоїть будинок зеленою кришою. Він за червоною лінією. Тут його немає. У вас його немає. Він нам нафіг не потрібен. Нам можна погадати. Я не хочу гадати. У вас нанесені об'єкти на вашу лінію, на вашу ОСЕО. Тут нема другої черги не нанесено. Це план 90-го року. У вас немає жодної прив'язки, ви її показуєте. Це 90-й рік. 90-й рік. У вас є капітальні об'єкти. Давайте, ми не будемо сперечатися, щоб зорієнтувати. Ну, а що можна балакати, коли там вже все перебудовано? Дідожіть, нічого, там все незаконно побудовано. Ну, так ви знесіть церквушку. Де ви були, коли її почали будувати? Вона у вас вже на дорозі. Дідожіть, так і ви вже були тут. Ні, мене вже тут не було. От стосовно, тут погано видно, бо це теж копія. Це не оригінал. Це розв'язка, правильно? Ні, одну хвилину. От ви бачите, оце будинок 34. Правильно. Оце 34А. Торговий центр. Стоп. Обухівська, це у нас Обухівська, тут? Ось вона йшла. Все, вона відселена. Ось наша територія відселена. От ідуть те саме. Ушакова вулиця виходить на Булаховську і на Наумова. Стоп, я тут ще раз. Ось Ушакова, вона далі там. Давайте я вам покажу по-другому. Ушакова від озера. Буде карта нова, хоче тут населити. 20-го року, і там нанесені всі ті шахти. Всі нанесені. Да, в мене є збори. До речі, у вас де, Олександр? У вас там рядом окружна дорога буде проходити? Буде коли? Ну вже в проєкті вона є. Через дамбі. По дамбі, вдоль цих ліній. По дамбі має бути окружна? Добре. Вона далі. Велика окружна. Вона по дамбі? По дамбі. Вона далі. Вона далі, у нас за РП. Так, вона... Стосовно нашої вулиці, Олександр, дивіться. Житомирська траса, вулиця Ушакова. От вона з'єднується з Зубаревича, з Чорнобильською. Ось наш будинок жовтий. Он ваше будівництво біля озера. Там дамба, далі покажемо. І ось, будь ласка, оцей участок, який тупіковий, з'єднується з Новобіличами. Ну, подивіться. Від цього повороту десь на рахунку. Так, оце стоянка, оце пробити цю дорогу, все. І тут є з'єднання. Друга, дивіться, ось пересікає ваша окружна дорога нова. Зараз, хвилинку. А ось. Подивіться. Житомирська траса. Ось дамба йде. Ось ваше будівництво. Ви ж, цього ж, біля озера, так? Проходить. Пересікає в'їзд в Кіровець. Пересікає Житомирську, не Житомирську, цю трасу, Ірпінську, і виходить в сторону Пущі от на нову трасу. Об'їзна така дорога готується вже. Але потрібно цей участок ось з'єднати. Ушакова, всі мовчать. Ми відселяли в 88-му році, Фадєєва 3 в нас стоїть. Відселили, люди отримали квартири, потім вернулися назад. Влада бездійна. Я зараз зробив, зараз вам покажу, зробив витяг. Земля користування, тому що там займаємось приватизацією землі. То вже далі, то буде ще друга. То друга, це просто... Ми там регулюємо рух. Ставимо поліцейські. Будь ласка. Сотня машин. Ось ми зараз прибудинкову територію підняли питання. Ось. А щоб зорієнтуватися, а де Обуховська? Ну, от Обуховська. От Обуховська. От вона Обуховська. Теперь можна перевірити у людей. Они ж захватами заборчики подвинули. Сергій, а що мовчання? На метр два, в будь-якому случае, каже себе, а я сделаю, там багато хто. Метр забора, він лежить, а є видно зразу. Это если каже дом проверить, так тут можна буде ще метр. А здесь типа должна быть дорога, да? Ну не типа, она здесь остается, на красной линии. Поэтому... Значит, вам поднимать. Никто в своё время заборчики будем вынесли, никто, проект реконструкции, никто не сказал за это, так и сделали. А вот, пожалуйста, ребята, какой там номер, не вижу без очков. 53, это Фадеева 3, которая приватизирована. На красних лініях, так. Да. А нам не розрішають прибудинкову, тому що красна лінія табу. От ми можемо так от. А що вже є там приватизовані будинки? І ми вже приватизовані будинки. Ми не зробимо, влада зробить. Цей будинок вони при відселенні отримав 2 трикімнатних квартири. 2-3. Залишив будинок. Зараз цей будинок розбудував і ще й приватизував. Це червоні лінії все. Да, це торговий. А хто це вирішує приватизувати? Ні, ну це будівництво йде. Ми що, підемо його зносити? Ні, ну от же ж іде Обухівська. Ні, подождите, ви показуєте ЗУ 53. У вас от на лінії слово. От ще от це перекрито, от це і от це. Та ні, ну це ж йде за. Дорога здесь проходить.
Дорога здесь проходит. Ну так здесь, вы показываете мне уже вот эти два участка. Ну и что? Це ті, що не відселені були, але вони на червоній лінії, є генплан, є червона лінія. Вони не можуть бути, може бути. Ну це називається судове рішення. Відміняється приватизація, судове рішення. Тому що хтось же підпис поставив там. Давайте, ми це можемо шляхом іти, але ми спочатку маємо інтереалістичним шляхом. Ні, а це на перспективу. Да, на перспективу це треба вирішувати, але сьогодні... А на перспективу вони зробили обухи. Я казав, плющ, вихує, вони обійшли. Має під озером зробити це. Він не обіцяв. Він сюди не мав заходити. Ну, це за що він стане його. І це тим, так, я розумію, тимчасово вони не треба квартиру, йому потрібно... Цю дорогу вже три рази Святошинська адміністрація заасфальтувала. Мазепа ще виділяв три рази кошти, які поїли. Уже по бумагах асфальт лежить 15 років. Розумієте? Тому, а те, що міськбуд робив, я бачу, яку красиву дамбу вони намалювали. Вони саме дамбу не малювали. Це ще попередній проєкт. А, це ще то місто. І вони мали інструкції робити. І так далі, і так далі. Це та фірма, що обанкротилася. Фірма Столиця. Вона будувала. Там ще що? Ясно. А вам вже нічого не обіцяли? Отримали? Ні, на правильні умови. Вони ще були порадені з нами. Бо він технічно начав вийти на вулицю Бухівська 135А. От вони тому і Бухівську потягнули. Ну вони ще дешевші і простіші. Ні. Я розкажу, чому вони потягнули Обухівську. То що вони там трубу. У них є технічні умови. Київміськбуд набудував будинків, їм місто дало технічні умови, що ви обязані зробити 400-ту на масив, тому що не вистачає там води і все остальне. Так як вони відповідають нам, ми зробили і для себе, і для всіх. Ми не заперечуємо, хоча нам води було достатньо. Але, може почую щось, але ж цю трубу потрібно було закопати. Тому що зараз нам прийшла відповідь з Держбудконтролю, архітектури і контролю з міста Києва. Так, вони указали, точка з'єднання на Ушакова одна, а друга на Підвісний. Оде йде серпушка. Вони виділи огромні кошти, мали по Ушакова це пройти. Тунель, там же каналізація, магістральна каналізація лежить там, величезна труба. Аж з Ірпіня, Гостомель, вся каналізація йде от по Ушакова. Запланували це, там же мало бути через метро методом, і вода прокладена. Під землею, під будинком. І похабною. А вони похабною сюди не кинули. Думаю, 66 воняє каналізація так, що там Ляшково. Ну, це не літо ж там. Вітрочок дує там. Десь воно рве, десь проблеми. Ні, льо, просто воно воняє постійно. Ну, значить, вона десь просачується, що запах є. Якщо там цивілізовано зайти в трубу все забетонувати, то не буде запаху. Ну, правильно ж погода, розумію. Ну, це вони не відомо, що погодили. Ну, а як вони? Просто по тих умовах? Це ще радянські сили. Ні, от Арбудконтроль дала відповідь, що узгоджені точки тільки були підключення Ушакова і Підлісна. А там є клас? А ми звідки знаємо? О, вони не мали її клас. Ні, їм це забороняв це робити, їм же технічні умови. Ну от ми завтра прийдемо, ескалатором розриємо, трубу кинемо, все заасфальтували, хлопці. А там ніхто не питає, вода є. Всі влаштовують, всі. Вони мали по генеральному плану, власне, по генеральному плану, на Абухівській нічого не має бути, фактично. Це міжбудинкова територія, все. З тупіком. Там буде третя черга стояти, так, до Болоховського, від торгового центру, фактично, хіба жарка буде якась для проходу. Все, вся вулиця. Так була запроектована. Вони мали б розвивати центральні магістралі трьохполосні в дві сторони, це має бути Ушакова 93, і Чернобильська. Оце основна розв'язка має бути. Навіть не на Умовича під озером. Там, ну, там. Це просто... Обухівська це, теж, отлично. Вона має бути скоро дворова територія, даю все. О, але поки що, ну, так, дивіться, як це. Хоч так. Добре, всім дякую. Питання. Він сказав, що через пару засідань. Добре. Добре.